А правда в том, что украинская власть нам всем рассказывает о войне, которой на самом деле нет. Украинская власть не боится в этой войне проиграть и стать проигравшей стороной, потому что войны как таковой не существует. Соромно. Адміністрації на території ОРДЛО повністю керуються з Москви. ОБСЄ визнавала присутність російських військових та перекидання російської техніки на Донбас. Проросійські бойовики отримують російське озброєння та допомогу від російських кадровиків. Bellingcat доводила, що у 2014 та 2015 роках тисячі російських військових брали участь у бойових діях в Україні і навіть отримали нагороди за свою службу. Яких ще доказів вам бракує? Російсько-українська війна триває вже 8-й рік, а слуга Кремля Кузьмін відверто бреше. Соромно. В условиях давлення на нашу партію, яка послідовно виступає за нормализацию отношений с Россией. Более того, мы поддерживаем рабочие контакты с партией «Единой России», руководит которой Дмитрий Медведев. И получается, его визави здесь Виктор Медведчук, его пытаются по беспределу посадить в тюрьму. Но какое должно быть настроение в этой ситуации у Москвы в отношении Киева? Соромно. Мало того, що Кузьмін заперечує російсько-українську війну, то ще й Олег Волошин публічно вихваляється тим, що партія ОПЗЖ підтримує співпрацю з представниками країни-агресорки. І взагалі, виходить, що для Волошина це цілком прийнятно – нормалізувати відносини з країною, яка окупувала частину наших територій і веде збройну агресію проти України. Можливо, таких депутатів краще депортувати до їх друзів з Росії? Соромно. Сегодня фашизм возродился в Украине. Сегодня Украина является колыбелью фашизма в Европе. Сегодня фашизм финансируется, популяризируется и поддерживается властью нашей страны. И это уже сегодня норма. Норма зиговать, норма ходить и прославлять нацистских преступников, этим же нацистским преступникам ставить памятники. Норма осквернять могилы солдат Красной Армии. Соромно. Українським законодавством заборонена пропаганда нацистських ідей та символіки, а жоден із нинішніх українських високопосадовців не займався популяризацією та підтримкою цих ідей. Не ставлять в Україні пам'ятники нацистським злочинцям. Фашизм і нацизм в Україні існує лише в уяві російської дезінформації та її рупора – партії ОПЗЖ. Соромно. И в это же время уничтожают памятники Великой Отечественной войны. А теперь называть уже нельзя. Ну вдумайтесь, ну что они делают со страной? Что они делают с памятью? Ну у каждого из вас же голова есть и память есть. Они же не могут так завернуть. Великая Отечественная война, передайте этому Совету национальной безопасности. Была, есть и будет. Соромно. Україна не використовує радянське поняття «Велика вітчизняна війна», тому що воно не враховує всіх учасників бойових дій та жертв Другої світової війни. Наприклад, для СРСР не існувало ветеранів радянсько-фінської війни 1939-40 років, яка була частиною Другої світової війни. Адже фактично Радянський Союз вступив у Другу світову війну у вересні 39-го, коли окупував території Західної України та Західної Білорусі, які тоді були під владою Польщі. То хто насправді спотворює українцям пам'ять? Пане Рабіновичу, соромно. Україна в лице його руководства не поворачується лицем к той же Білорусі, боясь того, що буде отримувати наганяй із посольства США. Тому що ми ж знаємо прекрасно, хто є бенефіціаром розділення всіх наших государств. Соромно. Ніхто не змушував Україну робити заяви щодо сфальсифікованих виборів або приєднуватися до санкцій проти білоруських посадовців. Президент, Міністерство закордонних справ та Верховна Рада самостійно ухвалюють рішення у сфері зовнішньої політики. Допомога США або інших партнерів не означає, що Україна позбавлена суверенітету. Тому теза Євгенія Шевченка – це класичний фейк про Україну, яка нібито знаходиться під зовнішнім управлінням. Соромно.